будь ласка. Да. Щодо подань, у мене вашого колегу з вашої фракції, пана Андрія Лозового, голосувати будете за всі 5, чи які подальші ваші дії? Подання на Андрія Лозового – це виконання політичного замовлення. Президент Порошенко призначив Луценка генеральним прокурором для того, щоб органи прокуратури були знаряддям політичної боротьби. Президент Порошенко і влада сьогодні тиснуть на нашу команду, щоб ми голосували за пенсійну драконівську реформу, за земельну реформу, розпродаж землі, за медичну реформу, в результаті якої українці залишаються без медичного обслуговування. І Андрій Лозовий, заручник цих намірів влади змусити нашу команду голосувати за ці так звані реформи. Я хочу сказати президенту Порошенку і його прісним, Луценкам і усім іншим, не треба нас лякати. Я виріс у дитячому будинку і в інтернаті. Немає людини, яка може мене злякати. Я все в цьому житті бачив. І тому не треба нас лякати. Це не перший раз, коли президент Порошенко намагається розколювати нашу фракцію, підкуповувати депутатів, порушують на замовлення кримінальні справи. Лозовий не перший. Проти мене порушена справа, проти Лозового, проти Лінька, проти Мосійчука, проти Рибалки. Це планомірна політика влади, намагання знищити нашу команду, дискредитувати її. Коли говорять про корупцію Ляшка, про корупцію Лозового, який начебто не заплатив податки, я пропоную Порошенку, Луценку, перед тим, коли вони говорять, що Лозовий не заплатив податки, хай вони на себе в дзеркало подивляться. І хай вони перед собою, перед Господом Богом скажуть, а Порошенко всі податки заплатив? А мільярди, які він в офшори виводив, щоб не платити податки? Давайте згадаємо панамське досьє і всі ці розслідування. Коли мільярди Порошенко вивів в офшори, податки з тих мільярдів, які вивели в офшори, президент Порошенко заплатив? А чи вернув він ці податки, мільярди з офшорів до України? Чи Луценко, який розказує, що корупціонер Лозовий, а Луценко на себе хай в дзеркало подивиться? Чи він не корупціонер, коли його жінка, убитність Луценка, міністром внутрішніх справ, поставляла для МВД засоби телефонії і надавала послуги з мобільного зв'язку? І коли Луценко вносить подання на Лозового? У мене питання, а чому немає подання на Бойка, коли вся країна знає, що Бойко півмільярда доларів украв на вишках? Чому немає подання на Льовочкіна? Чому немає подання на 3 друзів президента, яких знає вся країна, і які за час президентства Порошенка стали мільярдерами і новими олігархами? Чому немає подання на 3 друзів Луценка? Хіба для початку, щоб вимагати справедливості, не треба посадити 3 своїх друзів, президентських, прокурорських? Вони своїх друзів не сажають. Вони своїм друзям дають можливості ставати мільярдерами у бідній країні. А Лозового через мене роблять крайні. Тому що я не піддаюсь на тиск, я не йду на їхні корупційні змови, я не погоджуюсь голосувати за їхні закони, які фактично знищують країну. І вони мене намагаються шантажувати, порушуючи справи проти мене і проти моїх однодумців і побратимів. Я хочу сказати і президенту Порошенку, і генеральному прокурору Луценку: хлопці, солі собі насипайте на одне місце. Собі, не мені. Тому що ми не піддаємося на шантаж, ми не піддаємося на залякування. Я, як той, в мене вдома є 2 ротвейлера і бульдог. Так от я бульдог і ротвейлер в одній особі. Я коли за горло вхоплю, то вже це мертва хватка. Я не здаю свою команду, я не здаю своїх виборців, я не здам Україну. На відміну від Порошенка, який на кожних переговорах демонструє гнучки спини. Треба не гнучки спини демонструвати, а принципи і українську політику, захист національних інтересів України. Тому ми не дамо їм нас залякати, ми міцно стоїмо на захисті інтересів українців, і жодні репресії, жодні політичні переслідування нас не залякають. Пане Олеже, якщо ставитися до пану Кокса, подання, ви будете за них голосувати? Чи тільки регламентний комітет? Не почув, що? Якщо з'явиться всі ці 5 подань під куполом, будете голосувати фракція? На відміну від совєтських граждан, які осуждали Булгакова, його не читаючи, ми звикли читати з дитинства.
Я в дитинстві, знаєте, де час проводив? Не на грушах сидів, не шибки бив, а в бібліотеці. Всі газети читав, всі книжки перечитав. І з дитинства люблю і вмію читати. І тому хай спочатку зайдуть матеріали, ми їх уважно вивчимо, і тоді будемо приймати рішення. Пане Олеже, як ви ставитесь до плану Пета Коксу щодо реформування Верховної Ради внутрішньо? Ми дякуємо шановному Пету Коксу за його наполегливу і важливу роботу. Ми підтримуємо реформування парламенту, ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів до 200 чоловік і унормувати роботу парламенту. І ви за те, щоб голосування відбувалося від більшості людей в залі? Для цього треба внести зміни до Конституції. Для цього немає, я бачу, голосів. Але ви самі, ваша фракція підтримує? Ми підтримуємо зусилля нашого великого друга Пета Кокса. Як фракція ставиться до зняття недоторканності з усіх депутатів? Ми за те, щоб скасувати депутатську недоторканність. Ми вважаємо, ви питаєте, секунду, то ICTV питає про гроші Лозового, ви в Пінчука спитайте про його гроші. У Пінчука, у свого господаря, олігарха, спитайте про його гроші. Скільки в народу вкрали грошей? Олігархи. Мільярди украли, а за Лозовим бігають. На себе хай подивляться. А Лозового не трогайте, нікого від мене не трогайте. Тепер ви задавали питання, які? Як ви ставитесь взагалі фракція радикальної партії? Андрій, стань поряд. До зняття недоторканності з усіх депутатів. Ми вважаємо, що має бути змінена робота парламенту. Абсолютно безвідповідально, коли депутати не голосують у Верховній Раді, коли не ходять на роботу. Тому перше, що ми зробимо, коли ми прийдемо до влади, і українці оберуть мене президентом, я ініціюю зміни до Конституції України. Скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Скасування депутатської недоторканності. Запровадження механізму відкликання народних депутатів, які не виконують свої обов'язки. Заборона більше ніж двічі одній людині обиратися до Верховної Ради і заборона пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Тому що сидять, як пеньки мохом обростають. Нормальні пенсіонери по 900 гривень пенсії отримують, пенсіонери в парламенті приводять свої сім'ї, онуків, правнуків, конів сюди приводять. І тому я вважаю, будь ласка, я з великою повагою до вас ставлюся, був би вам вдячний, якби ви мене не перебивали. Дякую. Тому ми вважаємо, що мають бути інституційні зміни у роботі Верховної Ради. Крім того, я вважаю, що мають бути запроваджені механізми парламентського контролю за діяльністю президента і органів влади. Тому ми наполягаємо на тому, що було прийнято закон про імпічмент, процедуру імпічменту президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Для того, щоб, оскільки ми живемо в парламентсько-президентській республіці, щоб ми мали реальні механізми контролю за діяльністю виконавчої влади і реальні можливості притягнення до відповідальності і президента, і інших посадовців з виконавчої влади, якщо вони порушують закон. Пане Олеже, чи не вважаєте ви, що зараз затягується обрання омбудсмена з прав людини? Так, да, влада, президент Порошенко хоче узурпувати цю дуже важливу інституцію. Вони хочуть протягнути в ручному режимі, щоб кнопкодави обирали уповноважено з прав людини. Ми категорично проти цього. Ми будемо протистояти всім намірам президента Порошенка узурпувати владу. Занадто багато, багато влади. Це приводить до монополії і до зловживання, і до революції. Хватить Україні революції. Україні треба радикальний економічний розвиток, робочі місця для людей, зарплати, підвищення, пенсії. От що треба, а не багато влади для президента. Можна вдавитися, коли багато влади. І про пенсійну